Мої вітання в ефірі «Тема дня». У Дніпрі медики розробили унікальну систему комп'ютерного управління клінічними дослідженнями. Наразі програмний комплекс працює на базі міського хіміотерапевтичного центру. Про функціональні можливості системи штучного інтелекту та перспективи її розвитку поговоримо з автором програми, завідувачем кафедри онкології та медичної радіології Дніпропетровської медакадемії, професором Ігорем Бондаренко. Вітаю вас, гостях у студії. Добрий вечір. Вітаю вас. Вітаю. Почнемо з основного, напевно, що ж являє собою система комп'ютерного управління клінічними дослідженнями, які її функціональні можливості? Ну, в цілому система повинна поєднувати між собою велику групу людей, які, тобто групу дослідників, які розташовані у різних підрозділах нашого дослідного центру. Це лікарі, це лабораторії, це аптека, фармацевти, медичні сестри, центр комп'ютерної томографії, технічна група. Тобто, в цілому, кожного ранку в нашому центрі десь вмикається біля 60 комп'ютерів, які розташовані на різних поверхах. І весь цей центр повинен функціонувати як єдиний механізм. Якщо ми хочемо робити якісні дослідження, то дійсно воно повинно бути комп'ютеризовано. Тому я б сказав так, що це включає в себе систему організаційних заходів, систему технічних заходів, і яку органічно доповнює, звичайно, комп'ютерна програма, яка повинна і забезпечити виконання всіх цих вищезазначених функцій. А от все-таки основна ціль, мета, що, власне, вас як автора, розробника мотивувало змінити роками напрацьовану систему на нову? Розумієте, ми вже 16 років працюємо в розробці інноваційних досліджень, і навіть назва нашого проєкту, вона називається RDP Ukraine Research and Development Promotion. Тобто для західного вуха це включає в себе розробки в сфері біофармацевтики, а також у сфері розробки програмного забезпечення. Оці дві неначе різні такі галузі знань, вони поєднуться в одну технологію R&D. Тому, працюючи вже багато років, ми прийшли до такого висновку. Технічно програми міжнародних клінічних досліджень стали занадто складними. Якщо порівняти з тим, що було десь там 10-15 років тому, то навіть на більшості паперових носіїв можна було більш-менш вдало виконувати програми. І скажу так, що на сьогоднішній день і в нашій країні, і в багатьох інших країнах світу майже завжди все це так і виконується. Але ж завдяки тому, що програми стали дуже складними, коли один хворий приходить в клініку і за день у нього повинно відбутись 30-40-50 різних подій, вже в ручному режимі їх майже неможливо врахувати. Ну і до того ж світ значно пішов вперед за ці роки в галузі і комп'ютеризації, і розробок із штучного інтелекту теж. І всі ці можливості зараз ведуть до того, що така робота, якщо вона виконується, вона дозволяє досягти зростання суттєвого ефективності роботи. Якщо це стане можливим, тоді ми будемо більш успішними, більш конкурентно здатними. Тому це все і привело нас до ідеї створювати такий системний комплекс у своїй клініці. Можливо, трішки філософське запитання, і все-таки, на вашу думку, інтелект – це що? Знаєте, достатньо складне питання. Я спеціально подивився в інтернеті, побачив, скільки таких достатньо складних формулювань, як про це є. Але, ну, мені здається, що інтелект – це можливість виконувати якісь дії, спираючись на минулий досвід, на минулі знання. Тобто, спираючись на них, ми можемо досягати якихось результатів. І, от, мабуть, для мене це найбільш таке влучне визначення цього поняття. І штучний інтелект, зокрема у медицині, це? Якщо ми говоримо про штучний, то це значить, що можливість, знову ж таки, досягати якихось дій, але за допомогою комп'ютерних технологій, які будуть використовувати складні математичні розрахунки. Тобто завдяки цьому можна досягати результату. Мабуть, це є одна із можливих визначень штучного інтелекту і в тому числі в медицині теж.
І аби вже достеменно розібратися із поняттями, напевно, попрошу вас, от як би ви продовжили антонімічний ряд: білий, чорний, розумний, безмозкий, інтелектуальний? Інтелектуальний. Найближче щось мені таке, вибачте, ідіотський. Тому якщо це білий, чорний, то інтелектуальне і десь так. Може, це тому, знаєте, я 3 дні тому повернувся із Німеччини, і тому, мабуть, інтелект – це теж є можливість робити якісь отакі узагальнення. Ну, скажімо, я з великим зацікавленістю почув, як розповіли, як у Німеччині тренують або мотивують людей до того, щоб вони не сідали за кермо у нетверезому вигляді. Мабуть, тому я. І ви знаєте, що дуже цікаво. Тобто, там, так, там є відлучення на 3 місяці від можливості керування, забирають права, але ж бояться не цього німці. Треба пройти 40-годинний тест у психолога, який буде коштувати 4 тисячі євро, і після цього склати екзамен, який називається «Ідіотішен тест», тест на ідіотизм. І от я коли почув про це було, мабуть, теж десь до інтелектуальних можливостей. Ну, наприклад, там кажуть, що психолог вам задасть деякі питання. Ну, наприклад, ви сіли на машину, поїхали до друзів, і вони запропонували вам випити, а потім вас запитують, що ви виберете. Ви поїдете додому на власному автомобілі, або ви викликаєте таксі, або ви залишитесь у них ночувати. Який із 3 варіантів ви виберете? От питання. Люди починають задумуватися, вибирають один із 3 варіантів, а психолог каже, ні, ви не пройшли тест, вам треба знову тренуватись. А яка ж правильна відповідь? А відповідь, я не поїду до друзів, які запропонують мені прийняти спиртне, знаючи, що я за кермом автомобіля. Тобто, бачите, тут це зовсім питання інтелекту і так далі. Це, мабуть, не штучне, але ж, ну, десь так, це так філософське, як ви сказали. Так, Ігоре Миколаївичу, взагалі, чи довго доведеться вчитися вашим колегам, медичному персоналу, освоювати всі тонкощі програми? Адже все з нуля. Так. Я думаю, що так, це зовсім не легкий шлях. Питання тільки в тому, що ми вже працюємо в цьому напрямку 5 років. Якби це от сьогодні за один день сказати, давайте будемо впроваджувати, було б достатньо важко. А так, ми росли разом із цією системою, ми створювали її, базуючись на тих помилках, на тих якихось недоробках, які невизначеностях, які були в повсякденній роботі. І тому, аналізуючи те, що нас не задовольняло, ми пробували знаходити на них відповіді на ці питання, програмувати, комп'ютеризувати все. І тобто основне завдання – визначити, чому воно не працює правильно, що треба зробити для того, щоб працювало правильно, як на базі цього зробити так, щоб це було комфортно для персоналу, для лікарів. І зараз ми впроваджуємо цю систему. Так, це не дуже легко. Так, десь пищать трошки, я це розумію. Але вони дуже добре розуміють те, що без цього шляху вперед немає. Просто його немає. Я, знову ж таки, з останньої своєї поїздки скажу так, ми запитували колег у Польщі, у Чехії, а в якому вигляді ви ведете документи? Вони кажуть, на жаль, ще часто у паперовому вигляді. Я підійшов до колеги з Естонії, вони перший раз були на такій зустрічі, і питаю, а у вас як? Ну, звичайно, в електронному вигляді, тому що Естонія, вона і інтернет дуже швидко просувала, і Wi-Fi, і всі технології, це дуже зараз розвинена в електронному сенсі країна. Я питаю, а скільки років? Та я вже не пам'ятаю, 7-10, десь так. Тобто, країни йдуть. У Сполучених Штатах Америки всі клініки працюють в режимі електронних документів. Всі. 100% клінік на зараз. Ну, те, що мені відомо. Тому треба іти, немає іншого шляху, і треба десь рости разом із вимогами часу. Ну, давайте скажемо, десь незручно, але давайте зараз заберемо у нас у всіх комп'ютери, заберемо телефони, може це буде добре, може ми знову заживемо як раніше, але я думаю, ніхто вже на це не згодиться. І там треба навчатись. Отак треба і нашому персоналу. Ми йдемо цим шляхом на зараз. Так, До речі, наші журналісти поспілкувалися із медичними працівниками міського хіміотерапевтичного центру, що функціонує на базі багатопрофільної лікарні номер 4, аби дізнатися, як же працює система штучного інтелекту на практиці, чи все вдає
вдається. Тож про перші кроки, результати, перспективи далі у сюжеті. Створена нами програма дозволяє не лише планувати всі дані, які необхідно провести в протоколі, а також автоматично отримувати результати, збирати ці відомості, надавати їх лікарю. Як приклад, зараз робота гематологічного аналізатора миттєво через 2 секунди після виконання аналізу завантажує дані до програми. І після цього лікар зможе бачити їх на своєму комп'ютері. Окрім того, програма може прокоментувати ці дані, отримані від аналізатора. Тобто, чи виходять вони за які-небудь відхилення. Крім того, це прискорює всі процеси. Також ми впевнені, що всі дані на 100% будуть завантажені і вони не будуть якось викривлені. Іскажені. Затім я плазму закриваю. Вторая центрифуга, где тоже отстоялась кровь, я ее должна поставить от центрифуги. Там комнатная температура, а здесь уже и запускаю. Без внедрения современных технологий практически невозможно ввести пациента в большом количестве и по большому количеству протоколов. Без впровадження сучасних технологій практично неможливо вести пацієнтів у великій кількості і за великою кількістю протоколів. Нашому центру 16 років, і за цей проміжок часу значно зросла кількість досліджень від кількох до 30. І зросла кількість пацієнтів від 50 до 300. За день у нас кількість звернень від 40 до 60 пацієнтів. Постійно працюють різноманітні служби. Пацієнт не повинен заблукати і не виконати якусь процедуру. Тож була розроблена система для контролю за роботою усіх служб. Від моменту реєстрації, забору аналізів крові, видачі результатів, огляду лікарем і далі перехід в палату, призначення, заявки до аптеки і до початку спеціального лікування. Лікар приходить на роботу, вмикає нашу систему і вже бачить, прийшов пацієнт на візит чи ні. Наприклад, якщо пацієнт прийшов о 9-й годині, а у нього реєстрація о 8:30, лікар може прийняти іншого пацієнта. А пацієнт, що запізнився, може здати в цей час в лабораторії ще й загальний та біохімічний аналіз крові. І зверніть увагу, уже через 5 хвилин буде готовий загальний аналіз крові. Ми бачимо у системі усі відхилення, які є в цьому аналізі. Тобто, коли пацієнт уже йде до лікаря, лікар бачить вже відхилення в аналізі і що треба коригувати. У нас, можливо, якщо пацієнт приходить о 8:30, то вже о 12:30 буде проводитись інфузія, а ще через годину пацієнт залишає відділення. Таким чином, впродовж дня ми можемо проводити до 40 хіміотерапій чи імунотерапій. Таким образом, ми можемо в течение дня проводити, до 30-40 хіміотерапій, либо імунотерапій. Пане Ігорю, тож відтепер анамнез, історію хвороби, перебіг хвороби збирає і систематизує програма. Ми почули з сюжету. Та чи не трапиться так, що років через 50 ми будемо ходити на прийом не до лікарів, а до комп'ютерного кабінету? Я думаю, що це трапиться набагато швидше, ніж 50 років. Зараз цей флешмоб, знаєте, йде, що було 10 років тому, давайте згадаємо. Телефон був просто телефоном і нічого іншого. І за ці 10 років дуже кардинальні зміни. Тому я думаю, що людський фактор, він не повинен десь зникнути, але ж, звичайно, ці технології повинні рухатися. Далі. І, скажімо, я ось перший раз цей сюжет теж разом з вами слухаю, і в мене десь така думка пройшла, що те, що було показано, то це взагалі системи, відображує систему управління, яка те, що ми побачили, без елементів штучного інтелекту. А якщо ми вже анонсували цю тематику, то сенс тут полягає у тому, що фактично, ми повинні запланувати виконання деяких видів робіт, потім зробити контроль їх виконання. І коли все це зроблено, вся ця інформація повинна автоматично попасти в історію хвороби. І далі, скажімо так, це вже якраз і тут елементи штучного інтелекту, що, скажімо, програма, ми зробили відмітку, сканувавши QR-код, скажімо. Є QR-код на виконання процедури. Ми її скануємо, скажімо, смартфоном або лаптопом, ми її сканували,
скануємо, і це сканування зразу приводить до того, що у лікаря, який знаходиться зовсім, скажімо, у іншому місці, з'являється абзац, скажімо, не просто, що взят аналіз, а воно буде сформульовано уже із елементами літературного текста, тобто, якщо це чоловік, то буде написано, от, у нього він взяв, тобто, чоловічий відмінок і так далі. Якщо це жінка, то вона прийшла, а не він прийшов, не він прийшла і так далі. Тобто, все це ми постаралися запрограмувати для того, щоб, скажімо, на сьогоднішній час приблизно до 60% дій, вони просто контролювалися як виконання і автоматично попадали у медичні документи. А лікар, тоді отримавши загальний файл від усіх служб, яких до десятка і більше буде, отримавши всю цю інформацію, він повинен все це перевірити. Йому не треба якісь дуже складні там якісь питання вирішити, він повинен все перевірити і свою увагу звернути перш за все на безпеку пацієнта, на правильні розрахунки доз препаратів, на правильний режим введення цього препарату, на дотримання всіх вимог протоколу міжнародних досліджень і в результаті проконтролювати виконання всіх цих процедур і дати призначення на наступні часи для пацієнта. Тобто, ми хочемо, щоб лікар був позбавлений необхідності в 40-60% технічної роботи. Це по-перше. По-друге, коли все це буде зроблено, то ми повинні уникнути дійсно деяких помилок, пропусків, якоїсь інформації, що для міжнародного рівня неможливе. І фінально, дуже важливо також для персоналу, що сучасні програми клінічних досліджень в організаційному плані стали наскільки складними, що, скажімо, навіть процедуру оплати результатів досліджень, для того, щоб це виконати, треба прийняти до уваги 40-50 дій і виставити рахунок компанії за цю виконану роботу. Вручну це вже зробити майже неможливо. Тому ми будемо втрачати кошти інвестицій, якщо ми не зробимо кроки до поліпшення результатів і потім навіть до вдосконалення фінансового блоку. Ось все це разом взяти і веде до того, що необхідно впроваджувати сучасні технології. Світ робить це достатньо активно. Так. Сьогодні програма штучного інтелекту працює у тестовому режимі на базі хіміотерапевтичного центру. Які шанси маємо на те, що це запрацює у медичних державних установах? Знаєте, дуже складне питання. Перше, ми дуже ретельно відносимося і до самих себе. Ми повинні абсолютно чітко розуміти, що вона повинна працювати на високому рівні. Тому ми продовжуємо ще тестування і ті повідомлення, які ми зробили, це було вперше впровадження, в пілотному режимі. Коли все це стане можливим, я думаю, що питання закладів, які хотіли б використовувати такі програми, це окреме питання, яке важливе. Тут найголовне те, що якщо це буде добрий продукт, якого люди захочуть, то й державні заклади, і недержавні, і закордонні, і українські, можливо, захочуть використовувати такі програми. Тому що є одне таке питання, яке дуже важливе. Зараз мені можуть сказати, що інші не розроблювали такі програми, і чому, можливо, то відповідь така дуже позитивна для нас самих. Тому що величезні компанії роблять такі розробки, але вони не спускаються на рівень науково-дослідного центру. Це, ви розумієте, як футбольна команда. От є величезний футбольний бізнес, а 11 гравців визначають, що буде сьогодні півтори години на полі, який результат. І так є і в наукових дослідженнях. Ми являємося тим таким камінцем, який є базою, основою всього великого процесу. І, скажімо, великі компанії, вони не дуже цим цікавляться. У них свої питання, у них свої інтелектуальні системи дуже складні. А те, що робимо ми, виходить так, що мало хто знає ці питання глибоко, тому що більшість клінік і центрів, які цим займаються, вони не потужні. Вони мають декілька програм, декілька пацієнтів. І для них не так важливо на сьогоднішній день такі powerful на англійській такі системи.
Для нас же, коли ми на сьогодні маємо великі амбіції, ми хочемо, щоб у нас було багато програм, ми хочемо, щоб у нас було багато хворих, щоб багато людей змогли отримати доступ до цих технологій. То ми розуміємо, що нам треба розвивати ці системи управління. І, на жаль, або, може, це й добре, що крім нас небагато хто знає, що ж там всередині цих процесів. Розуміючи це, ми і вирішили створити таку систему. Сподіваємося, що вона буде доцільною. А хто, от, власне, контролює помилки і у цілому роботу усього програмного забезпечення? Чи є у вашому колективі спеціально навчені люди, програмісти, спеціалісти? Так, звичайно. Є люди, яких завдання є контроль виконання всього, що є, аналіз відхилень, аналіз, це називається risk-based procedures, такі процедури, які основані на ризиках. Тобто треба виявити ризики якихось відхилень, дати на основі цього аналітичні заключення, що треба зробити і так далі, і так далі. Раніше ми все це робили вручну. Зараз система буде все більше і більше давати аналітики, коли це буде робитись автоматично, в штучному режимі. І тому ефективність праці повинна зрости, точність результатів, надійність даних. Це якраз те, що чекають від нас зарубіжні компанії. Вони з задоволенням прийдуть в Україну, якщо ми забезпечимо тут той рівень технологій, які їм у своєму житті, рівні, вони знають, що так в Америці, так в Європі, вони хочуть бачити це в нас. Якщо ми це покажемо, то вони сюди прийдуть, і ми хочемо, щоб так було. До речі, як і хто здійснює програмне забезпечення системи комп'ютерного управління клінічними дослідженнями, побачила наша знімальна група. Відразу після сюжету ми повернемося до розмови. Весь робочий процес по созданию программы связан с привлечением... Весь робочий процес по створенню програми пов'язаний з залученням спеціалістів різного роду. Це і координатори дослідження, і, звичайно, програмісти. Це і лікарі, які беруть участь безпосередньо у цьому процесі. Тільки з тим досвідом, який накопичують лікарі, координатори досліджень, можна було створити даний продукт. І саме різного роду спеціалісти беруть у цьому участь. Различного рода спеціалісти приймають в цьому участь. Любе клінічне дослідження, воно... Любе клінічне дослідження відбувається за певним планом. Є план необхідних процедур за певними точками. Наприклад, забір крові, ін'єкції, відправки та інше. Цей план не універсальний для кожного дослідження. У кожному випадку він індивідуальний, своєрідний. І запам'ятати його просто так неможливо. Враховуючи, що ми проводимо близько 50 активних програм, то запам'ятати порядок виконання нереально. Програма дозволяє оці всі контрольні точки зібрати, певним чином запрограмувати. При цьому бере участь вся команда, не лише одна людина, один координатор, а з різних служб туди додають, уточнюють якісь нюанси. Як тільки пацієнт починає лікуватись, система дозволяє вибувати ідеальний графік для пацієнта з указанням усіх необхідних точок. Сама система і лікар загалом пам'ятають, що треба виконувати, але програма нагадує, підказує, вибудовує графік, коли прийти, що треба зробити, і фактично робить заявки в інші служби, куди приходить пацієнт для виконання тих чи інших процедур. Коли приходить непосередньо пацієнт для виконання тих чи інших процедур. З системою штучного інтелекту у цілому розібралися. А от чому ви рекомендуєте людям брати участь у клінічних міжнародних дослідженнях? Дякую за це питання. Чим далі ми йдемо цим шляхом, тим ми краще розуміємо, що технології, які використовуються в дослідженнях, це технології майбутнього. І вони дають нові надії. Ми бачимо це як професіонально працюючі онкологи, хоча ми розуміємо всі ризики, які ми обов'язково доводимо до пацієнтів. Це факт. Тому відомі результати, що новітні технології, вони дають великі сподівання і кращі надії багатьом людям. Тому я вже про це багато розповідав. Ми запрошуємо хворих і пацієнтів до того, щоб вони дискутували на ці питання, щоб вони звертались, щоб вони обговорювали з нами. І не є самоціллю, аби хворий обов'язково прийняв рішення прийняти участь. Але я говорю про те, що на сьогодні наші люди повинні знати, є альтернативи, є рутинні методи загальноприйняті, які загалом на
на жаль, на 10-15 років відстають від часу. Є новітні технології, які десь ще тестуються і мають десь ризики. Тому ми за те, щоб науковий прогрес, він вдосконалювався, був у нашому повсякденному житті. Про це ми маємо таку мету, маємо наші сподівання, що це вирішиться і що це буде добре для наших пацієнтів, як і людей у всьому світі. Тому що це шляхи для подолання і перемоги над не тільки онкологічними, а й багатьма іншими захворюваннями через інновації в медицині. Ну і останнє запитання, будь ласка, дуже коротко. Які плани маєте на перспективу, чого би хотілося досягти в найближчий час? Ми хотіли б створити сучасну онкологічну клініку у співробітництві з державними закладами і з приватними системами. Ми хотіли б впровадити новітні технології, розширити доступ, значно розширити доступ за кількістю захворювань, за показами в нашому регіоні, в Україні в цілому. Ми хотіли б запропонувати ті технології, які б могли нашу країну підняти на вищий рівень і зробити набагато більш конкурентоздатною, щоб ми сьогодні могли мати кількість досліджень, як і в сусідніх країнах, як в Польщі, а там далі, може, як і в Німеччині і так далі. Тоді наша медицина, наша наука буде інше життя. Це дуже важливо, це можливо, треба тільки вірити в те, що це треба зробити разом. Ну що ж, хочеться побажати вам успіхів у цьому. Я щиро вдячна за цікаву розмову, вичерпні відповіді. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був завідувач кафедри онкології та медичної радіології Дніпропетровської медичної академії Ігор Бондаренко. Це була тема дня. Я і ведуча Олена Федоренко. До зустрічі.